Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми говоримо про таке. Класика та нові стрічки у Дніпрі на арт-майданчиках транслюватимуть українське кіно. Сьогодні про це ми говоримо з керівником громадської організації «Культурна медіана» Андрій Палаш. Пане Андрій, я вас вітаю. Доброго дня. Ну що, будь ласка, розкажіть, які майданчики, які стрічки, хто саме це організовує? Да, разом, доброго дня, я представляю організацію «Культура медіальна» і разом з галереєю сучасного мистецтва «Артсвіт» ми з 23 червня починаємо програму українських кінопоказів, яка буде тривати, ну, я сподіваюся, що до кінця року, кожного тижня ми плануємо показувати українські стрічки. І в червні місяці ми плануємо вже два покази. 23 червня ми плануємо показ фільму «Цвітіння кульбаби». Це фільм 1992 року. А другий фільм 30 червня плануємо показувати фільм «Атлантида». Це фільм 2019 року, який отримав багато номінацій, декілька, ну, більше 10 номінацій міжнародних на різних кінофестивалях, і отримував спеціальну нагороду на Венеціанському кінофестивалі, тому я всіх запрошую в галерею «Артсвіт» 23 та 30 червня на безкоштовні кінопокази. Це буде дуже цікаво, і ще я хотів додати, що 30 червня, скоріш за все, нам вдасться привезти головного актора фільму «Атлантида» Андрія Рамарюка. Вау, це такий сюрприз. Ну, я сподіваюся, що це вдасться, тому що він бивший військовий, зараз він також, ну, як і всі, там трохи допомагає армії, ну, і не трохи, він є ще співвласником, замдиректором фонду «Повернись живим». Це такий великий фонд, який допомагає зараз військовим. От тому, якщо він знайде час, то він приїде. Але ми попередньо провели перемовини, і він згодився бути в Дніпрі 30 червня. Будемо чекати і матимемо честь, власне, поспілкуватися з такою людиною. Щодо «Цвітіння кульбаби», це фактично той фільм, який відкриває так цілу, так би мовити, фестиваль українського кіно на ваших арт-майданчиках. Чому саме ця стрічка? Ну, по-перше, ми планували взагалі кінопокази з 16 червня, і перший кінопоказ повинен був бути трошки інший. Це повинні були бути документальні фільми, які знімала «Вавилон 13», це така кіноініціатива, яка робить документальні фільми, і вони зробили вже багато фільмів під час війни документальних про те, як українці боронять зараз нашу країну, як, ну, там різні теми, там і про волонтерів, і про те, як жили люди під час окупації, і про те, як добровольці з Венесуели або журналісти з Японії, як вони себе, як вони відчувають себе в Україні, коли допомагають нам. От, але ми не отримали підтвердження ще, тому що ми кожного разу, коли плануємо покази, ми проводимо перемовини з дистриб'ютором цих фільмів для того, щоб отримати дозвіл на показ, для того, щоб ми могли безкоштовно робити публічні покази в Дніпрі і щоб ми мали всі права на це. От, тому ці спільні покази з «Вавилон 13» будуть в липні місяці, а 23 червня ми починаємо з «Цвітіння кульбаби», тому що це фільм дуже цікавий, він входить в топ-100 кращих фільмів за всю історію сучасної України. От. І це фільм такий цікавий, тому що це драма і історія про молодого чоловіка, який виходить з в'язниці і виходить вже в незалежній Україні, в вільній країні. А коли він потрапив у в'язницю, це була ще радянська влада, це була інша країна, і тому от такий перелом, йому дуже складно, звичайно, складно уявити себе в іншій країні, в іншій реальності. І нам, ну, нам здалося, що цей фільм дуже актуальний зараз. А «Атлантида» — це фільм 2019 року, це більш свіже кіно вже. І це також драма,
про те, як і в цьому фільмі взагалі приймали участь в основному непрофесійні актори, це були волонтери або ветерани АТО, або добровольці, які приймали участь в військових діях також. І цей фільм про 2025 рік, коли Донбас повернувся, став знову українським. Ми його відвоювали, і от як жити з цим Донбасом, який знову український, і де практично нічого вже немає, немає міст, мало людей, і як з цим бути? Цікаво. А скажіть, будь ласка, хто дистриб'ютор, власне, з ким співпрацюєте? Партнерами наших показів, ну, наприклад, от «Цвітіння Кульбаби», дистриб'ютор є Довженко Центр, тому що це на базі Довженко Центру знімався цей фільм, і ми з ними співпрацюємо, і в липні також ми вже домовилися про декілька фільмів, які плануємо показувати. А «Атлантида» ми домовлялися з «Арт Трафік Кіно». Це також український дистриб'ютор, який в основному показує сучасне українське кіно, яке знято вже в 2000-х роках. Я правильно розумію? Тобто кіно будете обирати таке, аби воно відгукувалося з сьогоденням та, так би мовити, розказувало нашу історію? Ну, ми будемо вибирати різне кіно. Деякі фільми будуть, ну, про нашу сучасність і якось пов'язані з ситуацією зараз в Україні. Деякі фільми будуть, ну, трошки відсторонені, там, наприклад, про молодь, або там, ну, про, може, будуть навіть іноді комедії будуть, тому що... Ну, тому що аудиторія різна, ми не плануємо ніяких возрастних ограничень, не плануємо ніяких там, я не знаю, ну, ми хочемо, щоб фільми були доступні для всіх, і тому ми плануємо от покази різного кіно. Як долучитися до перегляду такого фільму? Чи потрібно платити або реєструватися? Всі покази ми плануємо робити безкоштовно. Для того, щоб прийняти участь, ну, прийти і подивитися фільм, треба зареєструватися. Онлайн-реєстрація є на офіційних сторінках галереї «Артсвіт» та «Культури медіальної». Просто треба прийти, знайти івент, ну, наступний кінопоказ, на який ви плануєте прийти, і зареєструватися. Ну, кількість людей може бути десь до 100 людей, тому що у нас не дуже велике приміщення, і ми будемо лімітувати кількість людей на івентах. Чому ви це робите? Ну, ми це робимо, тому що навіть під час війни культурне життя повинно, ну, повинно продовжуватися, і, ну, саме зараз, ну, це надважливо показувати саме українське кіно, тому що показувати, що про щось про нашу культуру розказувати, і, ну, взагалі показувати людям, що воно у нас є, тому що багато людей, ну, взагалі не дивилося, не слышали про ці фільми. Ну, а як я вже говорив, «Атлантида», наприклад, виборювала там багато міжнародних призів на кінофестивалях. Тому, ну, це взагалі must see для кожного в Україні і в Дніпрі також. Те, що ви спостерігаєте наразі, наскільки українське кіно, українські серіали стали популярними саме після 24 лютого? Ну, я не дуже спостерігав за цим явищем. Я не думаю, що зараз... Ну, зараз просто взагалі українська мова, українська культура. Всі розуміють, чому це важливо, тому що є русський мір, який, ну, хоче нас окупувати, і тому потрібно відстоювати свою культуру, вивчати свою мову, знати своїх письменників українських, знати українське кіно, знати режисерів, знати продюсерів, ну, хоча б цікавитись цим. Тому це зараз важливо. А чи дивляться зараз більше українське кіно і серіали, я не знаю. Я телевізор взагалі не дивлюсь, я ну, не можу. Можу сказати, зі свого досвіду, наприклад, там, да, майданчик, там, де переглядають фільми «Megago», і там от є топ. Угу. І мені зараз от 3 місяці постійно викидають українські стрічки, там серіал відомий так в Україні «Піймати Кайдаша».
Там взагалі рейтинг 9, ну, 9,3, 9,1, а це, ну, для такої платформи надзвичайно багато. Ну, це тільки такі культові серіали. Ну, це супер, це супер. Я дуже радий. І, ну, я розумію, чому це сталося, тому що люди зрозуміли, що треба там вивчати українську, а вивчати мову, наприклад, легше просто дивлячись кіно, наприклад. От якщо ви знаєте, ну, якщо у вас був досвід вивчання англійської мови, наприклад, то завжди викладач говорить, що якщо ви хочете там почати вивчати мову, просто почніть дивитися серіали та фільми на англійській мові. От тут те ж саме. Багато людей, які зараз, ну, достатньо свідомі, розуміють, чому там Україна це важливо, чому нам потрібно виборювати свою, відстоювати свою незалежність. Але у нас тут в Дніпрі російськомовне середовище, і тому от, може, через кіно чи через серіали вони почнуть трошки вивчати українську мову і почнуть розмовляти українською. Згодна, ну, але... з вами, саме зараз цей міф ламається, і все ж багато людей переходить на українську, і класно, що в нас є продукт, який класно дивитися, який корисний, за допомогою якого можна да. І ми готові сприяти цьому, щоб, от, наприклад, якщо хтось хоче переходити на українську мову, то запрошуємо до нас в Центр сучасної культури. У нас, окрім кінопоказів, які ми вже анонсували з 23 червня, ще у нас з квітня місяця вже йдуть постійно клуб є українською розмовною, і можна приходити кожної суботи розмовляти на українській мові і практикувати язик, мову. Це насправді дуже цікаво. Як долучитися? Чи потрібно зареєструватися або записатися в такий клуб? Ну, я от можу, да, трошки більше Давай. Розказати про інші напрямки діяльності нашого культурного центру. Як ми взагалі працюємо зараз під час війни, тому що до війни в нашому центрі сучасної культури працювало 4 організації. Це культура медіальна, галерея «Артсвіт», «Ксіпростір» і «Альянс Францес». Зараз ситуація трошки змінилася, тому що декілька організацій практично відсутні в Дніпрі. Багато людей виїхало з нашої команди. До війни у нас було більше 20 людей працювало, зараз 4 залишилось в команді. Але зараз під час війни ми запросили багато інших організацій до нас в наш центр. І у нас зараз вже працює більше 10 організацій, які займаються, частина організацій займається гуманітарною та соціальною допомогою. Це 4 організації, такі як Восток СОС, Мартін Клуб, ГО Фортпост та інші. А також є організації, які займаються культурними та освітніми заходами. Наприклад, та ж галерея «Артсвіт», вони ще роблять воркшопи та майстер-класи для дітей. Це воркшопи з живопису, графіки, перформансу. І на всі ці заходи можна приходити безкоштовно. Треба тільки реєструватися. І, опять же, там всю інформацію можна знайти на офіційних сторінках галереї «Артсвіт». Також разом з «Ксіпростір» ми ще робимо воркшопи для більш дорослої аудиторії, для підлітків та дорослих. І на ці воркшопи також можна приходити безкоштовно, і вони проходять зазвичай в суботу або неділю, і також є онлайн-реєстрація, і ця реєстрація є на сторінках нашого культурного центру. А по суботам у нас ще є розмовний клуб української мови, який веде Оля Василець, і я всіх запрошую. От зараз вже входить в квітні, коли ми починали, то приходило десь 3-5 людей. Зараз іноді по 15 приходить вже, тому що всі розуміють, що це важливо і це цікаво. От у нас всю інформацію можна знайти на сторінках в Фейсбуці або Інстаграмі Центру сучасної культури, і там також можна онлайн зареєструватися і приходити на ці івенти. Це завжди дуже весело та цікаво. Наприклад, на 5-й юбілейний розмовний клуб у нас була тема «Українські страви», і ми, окрім того, що спілкувалися про це, ми ще робили борщ разом. От, тому ми іноді робимо такі от цікаві формати, і можна долучатися до них. Також, окрім цього, в Центрі сучасної культури зараз відбуваються тренінги з домедичної допомоги, які веде ініціатива «ТакМед Дніпро». Також дуже корисна ініціатива зараз і дуже важлива. Ви можете прийти 5-годинний тренінг, де ви можете навчитися, як
робити першу допомогу, ну, якщо хтось потрапив там під обстріл або там, ну, просто там в критичній ситуації, як допомагати. Ну і ще ми співпрацюємо з ініціативою Abstract Beats. Вони роблять благодійні музичні заходи, комендантський джаз називається. Вже з березня місяця пройшло 11 таких заходів, на яких ми зібрали більше 200 тисяч гривень, і всі ці кошти ми перераховуємо на наших друзів і знайомих, які зараз знаходяться в ТРО або в ЗСУ. Покупаємо їм дрони, покупаємо їм еквіпмент необхідний і просто допомагаємо. Слухайте, ну насправді величезна кількість заходів, така вибудовується ціла павутинка співпраці. Ну, всі ці організації, є. Багато з них вже були в нас в прес-центрі. Да. І це дуже класно, коли всі разом об'єднуються. Ну так і є. Зараз для того, щоб робити якісь корисні речі, для того, щоб допомагати, потрібно об'єднуватися, потрібно акумулювати всі ресурси, які зараз є тут в Дніпрі, для того, щоб робити якусь велику справу. І ми це ще зрозуміли в березні місяці, коли війна тільки почалася, там от десь на другий, на третій тиждень війни, і ми зрозуміли, що треба об'єднуватися, треба запрошувати як можна більше ініціатив, організацій, якихось культурних інституцій, які щось роблять для того, щоб робити це спільно, допомагати друг другу, тому що зараз не дуже багато ресурсів на культуру, ми всі це розуміємо, тому що зараз практично все фінансування на державному рівні, на муніципальному рівні, все фінансування пішло на Міністерство оборони або на якісь там заходи, пов'язані з захистом країни або нашого регіону, наприклад. Тому на культуру коштів небагато, і ми от об'єднуємося для того, щоб допомагати друг другу, продовжувати робити якийсь якісний контент культурний або освітній і допомагати людям. Клас. Дуже дякую за те, що ви робите і що знайшли час нам про це сьогодні розповісти. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був керівник громадської організації «Культурна медіагана» Андрій Палаш. Говорили про те, що в Дніпрі на арт-майданчиках транслюватимуть українське кіно. Як класику, так і нові стрічки. І вже перший такий захід буде 23 червня на майданчику «Арт-світ». Да, Горе Арцвіт, яка знаходиться в центрі сучасної культури у Дніпрі. Так. Адрес Крутогірний узвіз 21А. Дякую, що були з нами. Телеканал «Відкритий», Анна Гарбенчук. Дякую.